Доброе утро. Хочу попробовать завесы в шкафчику скрыть лаком бесцветным. Видишь, лак износостойкий, водостойкий. На ногтях це ж серьезный лак. И можно попробовать. Скрыть эти завесы бесцветным лаком. Он же влагу не будет пропускать. Ну, я так думаю. Попробовать, пытка, не пытка. Його і не видно, і в то же время влагу він не пропускав. Може не так ржавітиме. Провіримо. Віка відкрила із одного із гуманітарної помощі ящика тунець. Так выглядит. Сейчас попробуем. Угу. Очень вкусный. На улице сегодня плюс. Вика попросила планшет отнести. Вона хоче приготувати уху. Знайшли трошки в морозилці красної риби, там обрізки. Зварим ухи. А я поки присяду, побачив віса і влажні салфетки, і почищу. Почистив віса, як у кота кое-що стало. Правда, було трудно добиратися в таких канавках. Ну тут зубна щітка помогла хорошо. Жик-жик-жик-жик. Канавки вичищає. Це в нас тут у дворі у нас жив знайомий Саша. Він займався ремонтом телефонів, я то посовітував чистити всякі труднодоступні міста, він електроніки особливо. Щіткою зубною, такою жорсткою. І всі канавки вичищає, а тряпочкою не зможеш так вичистити. Канавки все одно забиваються. А ще лайфхак я зробив. Тут батарейка така плоска, як 5 копійок, ну товща тільки. От я туди прикрутив плюс і мінус. І ось такий купив холдер, тримач двох батарейок. І воно тут мінус, плюс, тут мінус. З плюсом з'єднується і опять плюс. І пішло. Получається 1,5 вольта і 1,5. Послідовне з'єднання. І виходить 3 вольта. І та сама батарейка. Ну їх вистачає на, не на один год. А оця маленька кругла батарейка сідає дуже швидко. І постійно треба міняти. А так може не так красиво, зато в нужний момент не треба шукати батарейки. Делает салат. Что у нас там? Рукола, шпинат,
фета. Пекинская капуста, фета. Маслины и заправка. Маслины. Ну и заправка. Тут соевый соус, дижонская горчица и мед. Витаминный взрыв. Чем она приготовила? Куриное филе с квасолою и томатом. Это варится ухо. Там марлячку сделала, чтобы рыба, косточки не падали. Потом вынял и все. Вика решила порядок в лекарствах навести. Попросила сфоткать название. Щоб коробочка як викидати. Кстати, хто буде у Єгипті і не знає, що там лекарства дуже хороші і дешеві. Вы обязательно купляйте. Особенно 1, 2, 3. Это от простуды. Только чуть-чуть начинаешь заболевать. 1, 2, 3. Несколько пьешь, и простуда уходит. То есть они там лекарства по доллару, по півтора. То есть очень дешевые. А качество у них очень высокое. Мы первый раз, как в Египет ездили, не знали. А тоді нам подсказали. И мы накупили так. И там мази в суставе брали, так помогает, реально помогает. Бо наше лекарство можешь взять, а воно там крейда якась внутри. Горієшь, что с ними, что без. А ці реально вони помогають. То есть, возможно, чи состав у них нормальний, и ціни там доллар півтора, ти що у нас там по 3, по 4 долари. Так що, як хто в Єгипті, то купляйте. Обязательно. Нашли из готеля мило. Те, что нам давали. Еще там есть всякие шампуни. Мы тоже забирали из готеля. Ты что оставалось? Там лосьоны всякие, шампуни, бальзам на тело. В Египте. Все, дожогов. Будем баночку выкидать. А надо сфоткать. В Египте купляли. Ожог, чи сонце, як загораєш, помазався, так вообще так помагає. У нашим, як мажеш, а толку мало. А це воно реально помагало. Ну і що ти стоїш? Отвечай, візьми трубку, відповідь. Алло. Щось умивальник не змиває, не сходить вода. Стоїть, треба почистити. Набирається, набирається, а потім перестає сходити. Значить, набирається, набирається. Не сходить. Треба почистити. Так. Сейчас мы трошки вещей уберем. Так, треба взять плоскую отвертку. Тут плоскую отвертку надо болтик выкручивать, чтобы снять эту
вузол оцей. В ньому обично забивається. От, крутив зверху болтик. Зараз знизу шланг відкручу. На кухню треба піти помити. Взяти зубну щітку. Зубну щітку і хорошо. Так, умивальник. Зубну щітку принесу. Для ремонтів є. Чистить хорошо. Розбираємо. Знизу. Ні, ще не дуже забито. Це колись порвалась прокладка, та що знизу під умивальник. Такої не було. Так я силикон був у балончику в такому, в пістолеті. Просиліконив і продавив. І тепер вийшла така силиконова прокладка. Воно хорошо держить, не капа під умивальником. Нічого. Колись куплю нормально. О, трошки почистив. Это, та тут. Таке внутрі, як скорлупа утворюється, не знаю. Твердо ламається. Так, підемо ставити. Прокладочку так. Принеси, зай. Так, це зверху. А, треба помити. Ой. Давай. Салфетками обмажу. Я знизу підмощу і промию. Візьму знизу горщик, а зверху трошки водички. Помию. Одна щітка хорошо. Собираємо. Резиночка. А, надо сразу гайку. Резиночку і зверху закручую. Так, закручуємо до кінця. Перевіряємо. Thank you.
проверим сухой рукой, чтобы не текло из-под крана в трубах. И не тече, истекла вода хорошо. Все в порядок. Так, ложим все обратно. Вода хорошо, та й грязі менше, ну і запаха менше. Все в порядку.